в Новому році частина людей думала, що вона войде в Новий рік із гріхами, коли за плечами у них захвати храмів, убійства, коли з ножами заходили різати священників. Невже вони думають, що в Новому році їх чекає велика награда? Найся не забудуть, бо сьогодні апостол Павел у посланні до Тимофея і завершує. Не удивляйся, каже Павел Тимофею, що ми, християни, мусимо терпіти. Нам не тільки дано вірувати, но й страдати за Христа. Тому я, Павел, уже становлюся жертвою, і время моєго отшествия настало. Но фінішом моєї діяльності, подвигом добрим я подвизався. Течення совершив, время жизни добре провів, віру сохранив. Вот 3 моменти. А тепер, каже Павел, мені, Павлу і людям Божим готовиться вінець правди, котрий дасть мені Господь, праведний суддя, в той день судний, не тільки мені, но й тим всі, хто полюбили явлення Христа в цей мір. Господи, ми свідчимо Тобі, що ми полюбили Твоє явлення. Твоє явлення в мір Христе зробило перед нами унікальну можливість через віру во Христа, прибуває в канонічній церкві, вернутися в Царство Божие. В неканонічної церкви лише ігри в релігію, лише комедія в релігію, но не релігія і не церква. Тільки в канонічній церкві буває то, що називається радостю спасіння. Господь прокликає нас нині в Новому році, готується до зустрічі тепер із Господом в рожденні, коли Він явився як Богомладенець у яслях. 19-го будемо видіти його на Йордані, тепер уже дорослого Христа, 30-літнього, котрий прийме хрещення, і в той момент відкриється небо і явиться Свята Троїця. Це буде наша нова зустріч, щоб ми увиділи цю зустріч і в ній були активними і пам'ятали. Бог зійшов з небес, щоб вернути нас у Царство Божие.